шановні сміляни, 18 квітня, 9.50, коротко про стан справ в місті. Ну, нагадую про повітряну тривогу. Повітряна тривога у нас за ці вихідні, як ніколи, вже дуже багато, аж занадто і вночі, і вдень, і зараз повітряна тривога. Тому, будь ласка, не ігноруйте всі в укриття. Ми зараз також після прямого ефіру швиденько проведемо також в укриття. По місту все працює, об'єкти критичної інфраструктури без змін. Ми готуємося, звичайно, до найбільшого церковного свята. Тому вчора була вербна неділя, всіх вітаю принагідно з цим святом. Ну і готуємося до Пасхи, до поминальних днів. Комунальне підприємство займається вже завезенням землі, води, піску на кладовища. Будь ласка, в кого є можливість і бажання, приберіть могили своїх родичів. Комунальне підприємство буде вивозити сміття. З приводу освячення пасок, сьогодні у нас буде, я думаю, нарада, ми протягом тижня повідомимо найближчим часом з комендантом і з військовою адміністрацією з приводу того, як у нас буде освячення пасок проходити саме 24 числа вночі, тому що правила комендантської години ніхто не відміняв. Комендантська година у нас, нагадаю, з 21:30 до 6 години ранку, і в цей час не можна рухатися по місту, не можна ходити, їздити, але в зв'язку з цим святом, я думаю, буде прийнято рішення обласною військовою адміністрацією, і на основі цього рішення буде доведено до всіх ОТГ і до всіх міст району і іншого значення. Коротко все. Традиційно дякую смілянам за те, що долучаються до волонтерської допомоги, за те, що долучаємося ми до так називаємих продуктових наборів, які ми сортуємо в закладах освіти. Ми зараз робимо і сухпайки для працівників залізниці, ми робимо сухпайки для тимчасово переселених, які рухаються через наше місто. Ми продовжуємо виготовляти тушонку. На цьому тижні ми також для захисників України, завдячуючи підприємцям міста і районній військовій адміністрації, ми будемо випікати паски, які обов'язково передамо на передову, які обов'язково передамо нашим військовим, які знаходяться і у нас в місті, і поруч з містом. Тому традиційно всім дякую. Дякую Збройним силам України за те, що бережуть нас спокій, зокрема на Черкащині і в місті Сміла. Все буде Україна. Слава Україні!